Всім привіт! Продовжуємо проходження основного сюжету у стовпах вічності 2. Якщо пощастить, то можливо це вже буде фінал. Так. Пробуємо. Пробуємо підівати запас поліської компанії. Запас пороху, що дасть. Для початку я гляну, що тут є на продажу, може щось з'явилось нове. Looking for a pistol or an arquebus? Is everything all right? You seem restless lately. Everything's so dark these days. You, me, the Watcher. I open my eyes, but I can't see the light in anyone. Not anymore. How about a soothing cup of copper tea? Or maybe a good soak in the bathhouse? Після ж відчиняв. I still can't let you through. Sorry, my orders come. The ship returned from Madden's deep, where none had dared to sail. Watcher had spoken to the gods and lived to tell tales. Я ж відчиняв це. Точно пам'ятаю, що я відчиняв. Well, if you insist. It's no trouble. Треба спуститися на нижній рівень.
десь покласти вибухівку, щоб ніхто не побачив. Stop right there. The powder house is closed except to officers of the Royal Deadfire Company. What are you doing here? I'll escort you out. М. Так, 4. Це не пройде. Це треба... Стелс місія. Стелс, здається, максимально прокачаний в Серафена. Я можу взяти його у всіх А я не зможу себе відключити. Угу. Себе не можна See відключити. you when I Окей. see you. Ми спробуємо так. Здається, в нього найбільший стелс. А може чоклун кинути себе на видимку? Last ready to ship off? Угу. А ну скажи щось, привіт, Які. Та це я йому рівень піднімаю. Поки що задумався. На хвилинку задумався. Від безодня. Музика гучнувата може бути. Ну, може мене слухає, в мене музику. Кажете скрутити музику? Тут така епічна музика буде. Добре, скрутимо. Ой. Мене чути? Ну так, але я багато тут поки що не розповідаю. Так, ну що, дубль 2. Дубль 2 стелс місія. І не обов'язково виконувати, але можна. Quietly now. Але опом. Ну це ж швидкий режим, ти ж в курсі, так? Тут є фест. Ось режим, не бойовий. Щоб кілометри по мапам не наматувати, то тут є такий так званий швидкий режим. Його вмикаєш і все відбувається швидше в 2 рази. For, Cap? Чи в All 3 right. рази, не знаю. Спеціально, щоб I'm here. економити на What переміщенні. for, Cap? Ні, мапи невеликі, просто для зручності.
Дуже багато що для зручності зроблено, хоч і, можливо, і не треба було. Ну так це ж плюс розробникам, що навіть і речі є. Тепер питання, куди мені встромити вибухівку, а? М? А, мені сюди треба. Мені треба сюди, це точно. Можна відпустити його? Нам доведеться разом іти. Done and done. Yes? Я не знаю, чи можна відпустити. Не в курсі. Напевно, що не можна. Схоже, що не можна. Ого, ну разом може бути складно. У нас не всі достатньо рівні, особливо в кота. I don't know what you're Damn. up to, but this is if I Випадково клікнув на ту кнопку. Ще й не те завантажив. Lloyd's foot's in an heavy bullet, I cap. Lloyd's foot's in an heavy bullet, I cap. Стоп, а якщо ми не можемо йти окремо, то навіщо взагалі мені брати його? Мені треба своїм стелсом йти. Ну, тому що в нього дуже високий стелс, мені мало що дасть. Чи щось дасть. В принципі, якщо ми будемо стояти на вході. А я подумаю. А, ні, дасть, тому що я зможу зайти в кімнату, а потім. Дасть, може дати. А потім я зможу пройти. Спробувати пройти. До необхідної цілі вже ним, а не головним персонажем. Lloyd's foot's in an heavy bullet, I cap.
Угу. Я так розумію, там я не пройду. Треба проходити ось тут. Чи ні? Чи ні, чи там? Ого, у нього зовсім стелсу немає. Стоп, то ще можу стояти, правильно в червоному колі, навіть якщо не бачать. Не можу, я вже забувся. А, так тут щось є. Ні, сюди не можна зайти. I don't know what you're up to, but if I can... Не можна. Угу. A sound. Тут стелс складний, як в цьому самому. Як по командус. Давай підемо. Ahoy. Рафаел. Aye, aye. Що тебе за дебафи? Нічого страшного. Ну, з таким рівнем стаса можна собі спокійно стояти, звісно. Я не можу сюди піти. Оу. Точно не можу сюди піти? Не можу. Угу. Там, де дуже важко пройти, а спробувати тут пройти. А як тут пройти, якщо цей дивиться сюди, а потім і дивиться сюди? А може тут закласти вибухівку? До речі, а де вона? Цікаво. І що, свою вибухівку закладати? У мене тут є якісь бомбочки. Десь. Ну ось, припустимо, бомба якась є. Ось бомба є. Але це не то.
Ну, тут є така штука, як відволікання. Може, це спрацює. Я не пам'ятаю, що треба кидати. О, оце. Ось такі штучки треба. Є в мене такі штучки? Дивіться, всі продав. А, вони по 3 крафтяться. Тому що в мене такі вони були. Ну ви глухі. I don't know what you're up to. If I can... Підкорив. Ой, я не пройду тут це сміття, бо за капець просто якийсь. I don't know what you're up to, but this is... If I can... Якого біса? А, воно, напевно, збереглось не в стейф. Не в стелс. Угу. Я думав одну побічну місію зробити перед... яка допоможе в фінальній, типу, але... I don't know what Ага. you're up to, but this... If I can... Власне збереження. Але я бачу, що нічого не вийде, тут все надто складно. Якби я ще соло був, без ПСа, без нікого, без тваринки, сам соло і прокачаний мене стелс був, то ще є шанс. Але щоб привести всіх в іншу кімнату, треба всіх провести. І це капець, бо в цього дуже низький стелс. Менше, ніж в мене. У мене тут він 4 чи що. А скільки в цього, я не знаю. Лево. Взагалі не зрозуміло скільки. Тому йдемо сюди. Тому план Б. Ну, тобто не план Б, а основний план це був план Б. Допомогти цьому. А це означає, що буде більше битв. Ну, ось навіщо швидке переміщення, щоб швидко потрапити туди на вихід. І не бачите це от в такому повільному цьому, натискаємо і біжимо. Так, тут недалеко, але коли треба бігати по квестам туди-сюди. Чому б і не пришвидшитись? I'll be shoving off then, Cap. Hey there. Це означає, що зараз знову порядок буде невірний. Треба десь було посадитись. Щоб перевірити. Зілля не парся, бо все так магію.
Зілля яке? Зілля невидимості? Для всіх? Я може мені скрафтити можна. Я думав, але... Якщо воно спрацює, це не то. 15 секунд. Не факт, що мені допоможе. Воно... І мені одного буде мало. Я за 15 секунд там... Ну, я то пройду ту кімнату за 15 секунд. Але... Це ж там треба... А, ну якщо я піду сам... А на песа це буде впливати? Як квест називається? Це передфінальний квест. Зараз я гляну. Ось. Taking out the traders. Я про зілля подумав, от тільки я подумав, що як я зроблю? Хіба що я сам піду? Комусь забувся. Тут просто зілля не можна крафтити тонами. Тут пару штук, тому якось забувається про їхнє використання. Ну, а більшість проходиться без них. Так. Можна спробувати глянути, може хтось ще продає, але я щось не бачу. Може хтось продає зілля. Де? Хто у нас тут зілля продає? Ну, от там хтось може продавати. Якщо зараз знайду пару штук, то так. Може в Елота є невидимість, але я сумніваюся, що я її активував. І чи вона буде діяти на нас. Зараз я подивлюся, може в Елота є. How may I help? О, щоб знати, як воно виглядає. Угу. Якщо воно таке, мені здається, немає такого. Принаймні не вмага, можливо, є в когось іншого. Very well. It's the smell of food. Food, of course. And supply. And you tell. Це не то. Looking for some in a shop. There is something I can get for you, yes? Of course. І рецептів немає. Не рецептів, а цих інгредієнтів. You need a blade, perhaps. Може того цього. Він так леголово є. Не пам'ятаю, чи він торгує чи ні.
Немає. Може, сову є? М-м. Якби ще пам'ятав, де тут можна купувати. Де можна ще купувати, де алхімію, то було б непогано. Welcome back, stranger. Всяку хімію. О, а я з цим можу скрафтити. З цим я можу скрафтити 4 штуки. Це вже щось. Давайте купимо все, що в неї є. Вайн Бюркерова киркає. В будь-якому випадку мені нема куди гроші сюди накидати вже. В кінці гри. I'm not going anywhere like this. Що мені не подобається? А, в нього перевантаження. Я випадково не вибрав стеж, тому все кинули сюди. Ні, це хай буде. В чаті я погулю. Та я можу спробувати зараз з невидимістю, тому що тут інших варіантів немає. Якщо він спрацює. Ну, тут написано, що не детект. Я зможу скрафтити їх 5 штук. Якщо він не діє на тваринок. Якщо він не діє, зараз треба спробувати, то тоді нема сенсу взагалі. Мені треба, щоб з тваринкою прийшов. Зараз ми перевіримо. До речі. Не пам'ятаю, що тут. Магічні речі, чи тут що?
Buy something. Сосном свої. Тут регенти теж є. Коуч, я їм продавав, чи це таке було? Можна щось спробувати стелс бафнути, якщо зілля таке є. Топ не зілля, а I'm here. якийсь драгс на стелс. Ну, бо треба перевірити, чи спрацює невидимість. На тваринку, якщо не спрацює, то сенсу немає. Квест називається Taking out the traders. Oh, I'll miss you. А можна. Ні, на себе не можна. Так, збережемося. What can I do? У мене вже є 4. Чудово. 4, і я можу вже скрафтити. Скільки? 5. Доволі довгий інтервал. Так. Absolutely. Це від кого? Від кого це погляд? Quietly now. What can I do? Hmm? At once. І що? Воно не працює. Я все одно видимий. Чи не видимий? Чому нема бафу? А, воно ще в комбо? Що, серйозно? I'd be glad to. В комбо тут там не вийде, там не можна піднімати комбо. Угу. А, комбат only. А там не можна комбат піднімати, тому...
Це не варіант. Ну, поки ти шукаєш, я поплив, коротше, на фінал. Glad to be back. О, диви, як класно, вони запам'ятали послідовність. Молодці. Я за вас радий. Мені тут невидимість тоді не потрібно. До речі, що мені потрібно з зілля? Я сам не знаю, що. А, ну якесь зцілення потрібне. Якесь зілля зцілення потрібне. Ой, я таких штук назбирав в доповненні, до речі. Це зілля зцілення, яке кидаєш під ноги. О, ще один отрута. А, воно дуже слабо зцілює. По площі, але дуже слабо зцілює. What can I do? 6,6 здоров'я за 6 секунд. Це. 12 здоров'я таке собі. Несерйозно. О, ось так. Так, можуть викрики не залишитися, тимчасово. Та я зрозумів це. Там мене паладіна вже давно покинула. Я ж вибрав сторону королеви. Я вибрав сторони Хуана, ну, корінних жителів. А це означає, що паладіна, вона ж з Valiant Trading. Варіанських республік, вона очевидно проти. Майя за Deadfire, вона проти. Ну я з ними не бігав, тому. Ну, точніше, з паладіна не бігав, але з нею, до речі, дуже легко грати, буде такий захист з двох з Едером, що капець. Але з цим. Зараз, коли я граю з Константином, то його бафи дозволяють мені просто неймовірно демедж наносити, тому що я зараз їм поставив 2 пісні про збільшення пробивання і збільшення швидкості стрільби. І просто такий стоїш в його цих бафах. Він же щантер. Співає і. Ну, ось Valiant Trading. Кажу приєднатися до них. До речі, я змінив собі пісні чи ні? Я ж не змінив їх, бачите? Давайте A змінимо. Мені це не треба. Поставимо Penetration. Навіть не так. Хоча так, Penetration і. То. А, ось же стрілець намальований. О, те, що треба. Ей, пісенька. What can I do? Цією піснею я просто і так швидко стріляю боляче, так з нею то взагалі. Де мій корабель стоїть? Такий спосіб передбачає входження в порохівницю, вибираючи двері, що ведуть всередину. Механіка буде, що зможете не помітити. Та ні, то вверх. Це я зайшов. А далі що робити? Далі там купа людей. Напевно, там треба просто брати і кидати ці звукові штуки. І. Ну, давайте ще разок спробую. Чисто один раз просто. Буду приманки кидати. Щоб вони дивилися в іншу сторону і спробую пробратися. Ще один разок. Чисто своїм персонажем. Тримаю важко. Я не робив цього квесту. Пишуть, що за допомогою стелсу або
Всіх знищити, та, всіх знищити. Там в квесті не треба всіх знищувати. Всіх знищити. Це ізі було б. Тут. Я вже давно це все виконав. Значить. Ось, якщо моя спроба буде не помічена, то тоді вибух сам по собі прибере всі наслідки. Стоп, куди мені сюди? Well, something I said? А є щось на стелс? Тут ще було пошук непогано, може Дракс є на стелс. Немає. Я не пам'ятаю, чи в мене є ці штучки. Крафтом про всякий випадок. От, звісно, може бути. Ого, мені таку їжу треба. Але сумніваюся, що по сюжету вона мені буде потрібна. Можна просто стелс підняти. Чи треба піднімати характеристику? А, вони всі combat only. Ні. Тут, до речі, не пишеться, це якісь... Неправильно, в них не пише, що combat only, а коли відбереш її, то вже пишеться. Немає. Може це фенсів? Значить, треба характеристику піднімати, яка відповідає за стелс, а яка відповідає за стелс? Perception? Напевно, що Perception. У мене Perception так 19. Що їх всіх свідків проблем ніяких не буде? Ні, там написано не буде, тому що в них є агент. У них є агент, який потім виправдає все. Failures quivered, water trembled, the pirates sighed, wept. One stood bold, the Hazanui. She raised the banner. Ну так, варіант крові тут завжди майже завжди виправдається. Все-таки гра не про стелс. Швидкість прибрати. Зараз спробую стелс варіант. Ух ти, ті сліпі, ці не йдуть. А ви що, I'm here. смієтесь? I don't know what you're up to, but this is your last. If I catch.
Занадто мало вони там стоять. Рейнджерам, як не дивно, не складніше грати, ніж іншими класами. Чисто по тій причині, що треба ще керувати цим твариною. I don't know Та, what you're блін. up to. If I Ну ось так, якби був сам, легше було б керувати, так вона стане. Невідомо куди. Тут стелс складний, як не дивно, гра не стелс, але стелс тут капець який складний. Зазвичай, якщо гра не стелс, то там ну, спрощують його. Ну, ось цей рух незручний. What can I do? А, я не виставив. Вибухівка, хочеться таймер? А, ну точно. Це логічно. Проблемка в тому, що як потім втікти. Quietly now. О, Of course. і ще куди його виставити, не знаю. Десь збережемось тут. Ні, якби не код, не кіт, то було б легше. Тому що мені доводиться Yes. перемикати сюди, а потім натискати кнопку, щоб виділити всіх, бо він же ж не йде. О, I wonder how Chico and the kids are. I should write. куди ставити? Just a few hours between me and a tall mug of ale. Only 4 more weeks until my transfer. Tonight, I'll finally beat Pero at Hazatoa. I can feel it. I wonder how Chico and the kids are. А, стоп, мені ж не I should обов'язково write. кота таскати тут. What can I do? Just a few hours between me and a tall mug of ale.
Indeed. І куди його ставити? I wonder how Chico and the kids are. I should write. Only 4 more weeks until my transfer. Тут чи що? Треба почитати, що це написано. Я чомусь... Tonight, Ні. I'll finally beat Pero at Hazatoa. I can feel it. Я зараз я почитаю. Everything's in place. Good. Good. Just a few hours between me I and a wonder how... toll. Happily. Suppose it can't be helped. Читай. Десь тут, можливо. Десь має бути написано. Але можливо ось тут, тому що тут бочки. З вибухівкою. Absolutely. Над столом з картами? How Chico and the kids are. Що це таке? Ну я бачив ту мітку. Я до неї просто ще не дійшов. Я бачив тут цю мітку, просто що ще не дійшов. Just a few hours between me and a tall mug of ale. Only 4 more weeks until my transfer. Certainly. I wonder how Chico and the kids are. I should write. Ось воно в мене виділено. Just a few hours between me and a tall mug of ale. Only 4 more weeks until my transfer. О, це ще мені не було скучно. Ясно. Керування дайте. Без сюди приперся. Ну хто сюди просив перц? I'd be glad to. Everything in order? Everything in order? Everyone, get out now! Alert the weather mages! Угу. Треба персонажа стелсового такого, що ого, прокачаного.
І без побічного когось, хто має дуже низький стелс. Ні, Пірусак стелс просто жесть який. І бачите, ще пса сюди прикріпили якогось біса. Ось біса прикріпили сюди пса. Можна, звісно, на швидкості проходити, отак. Але це дуже ризиковано. I wonder how Chico and the kids are. I should write. Of course. Just a few hours between me and a tall mug of ale. Ось зараз пес біжить до мене. Вони йдуть, пес біжить і їм все одно. Їм все одно, що він біжить, правильно? Вони його не бачать. Ось він пробіг собі. Yes, at once. Stand together. Yeah. That's for my А, я ж в бою не friends. можу пройти. А що з іншими? Everyone, get out now. Alert the weather mages. Розкричалися. Ні, ну якби вони тут не були. Тут вони тест недороблені. Мало того, що він хардкорний такий. Так ще й оце зміна стані, коли тебе приносять. Коли я не просив мого пса зміщуватися зі сторони. Мого кота, точніше. А він взяв, прийшов. I wonder how Chico and the kids are. I should write. Зараз спробую трошки іншу штуку. Indeed. Just a few hours between me and a tall mug of ale. Only 4 more weeks until my trip. Зараз дещо інше спробую, чи вдасться. Everything in order? Everything in order? Everyone, get out now! Alert the weather mages! Lock this place down. The weather mages will arrive soon. Search the area. We'll find the saboteurs. Угу. А, вони б'яти будуть. Ясно. Зрозуміло. Зробити одну з головних місій стелсу. Треба буде. Ні, вона не з головних, вона побічні, ти що, смієшся? Дивись. Ладно. Це побічні, тут всі побічні місії, ось головна місія. Головні місії нічого про це немає, тут є допомога від цього. Я просто думаю, чи мені йти бойовим режимом, чи не бойовим, але бачу, що доведеться йти, раз їм вже все одно тут буде, кругом буде бойовий режим, тому. А, стоп, можеш сюди піти. Будеш коротше. Ось як тут все одно все через бої. Seeking answers and revenge. She chased the villains from her home, sent Naga to their dens. Glad to be back. О, нормально. Все вірно.
А ми зараз підемо. Просто зайдемо і все. Ось тут я зайду непомітно, а всередині вже як вийде. Така групка з 5 людей непомітно зникає в дверях, біля дверей. Ніхто зовсім не підозріває, де вони ділися, правильно? I'll see what I can find. Ніхто нічого не запідозрив, просто 5 людей зникло. Біля погреба з порохом. I don't know what you're up to, but this is your last. I'm here. Build and sour. Знати слабкі, так? Так. Знати слабкі. Навіть Едер б'є. Вектор? Хто його викликав? О, а я йому не передагував. А не подарував, передагував. А чому він? Ось так треба. Whatever you need. Збирався з цим воювати? Та ну, вони смішні. Може це не основні їхні запаси? Hey, John. Build and sour. Do for it. That hit you. What can I do? God darn it! Ready to roll. Там ще хтось був? А, був. Ну, всі збіглися. Wordy. Build and sour. Ну, тобто там навіть були штуки для стелсу, ці. Фейерверк був. Там. Ну, одним ще можна було щось зробити, а от якщо групою, то одним стелсовим персонажем, без тварини. Ще можна було щось спробувати зробити. О, дивіться, нас стелс автоматично перевели. Чому стоять? Вони ж мають йти. It's not right.
something stronger. Вони якось першого, другого рівня чи що? Of course. Сподіваюсь, мені не доведеться перебивати весь цю цитадель. I shall be discreet. Куди це нас висадили? На вулиці. А що там треба було? А. Він зачинений. Ack, 1,000 swoles he offered me. I should have charged 10 times that. Is there a Payment hint? for igniting Rawatai's stockpile of black powder. Do we have that correct, Andakio? Ack, it is so, Highness. Director, you stand between Wodika's justice and Tangaloa's open mouth. Has the time come to amend your statement? With respect, Your Highness, these charges are absurd. If that man is being paid, it is not from my pocket. You expect us to believe that? This reeks of gutless Valian subterfuge. Peace, Hazanui. I invited the Watcher here as a witness, and I dare anyone to find a more credible source. Watcher, please state your name for the Kahanga court. Навіщо? Так знаю. Did you witness the explosion at the Brass Citadel? Akira, then it is as I told our guests before. Then let's get on with it. I want to know what the Watcher saw. This is madness. Queen Onakaza, I would never do anything to threaten the peace between our people. Worry not, Hazanui. Under this roof, facts are the coin of the realm. Tell us what you saw, Watcher. А, тут через... Ну да, тут через... По-другому ніяк. Якщо ти стелс не виконаєш, а його виконати просто неймовірно складно і персонажем, то... Тут доведеться щось брехати. What? No, that's not... This is some manner of jest. Watcher, tell her. I knew it! Release this snake to me, Queen. I want to see Rawatayan justice done. That will be enough, Hazanui. This was an attack on my city, and it falls to the Huana to judge the sentence. No! You cannot do this! The Songrette, the Republics will... Considering the disgraces on your head, I say not even the Republics will bother to defend you.
You are to be stripped of rank and sent to the gullet for your remaining years. May the Ми bowels of зробили те, що мали. Tangaloa scour the taint of guilt from your soul. You cannot be serious. Не знаю, такий собі An варіант. ugly business, I say, but it is done. Done? I've still got dead to bury and a district to rebuild. This is just the beginning for me. You are entitled to some recompense, Hazanui. The director's holdings rightfully belong to you. That'll certainly get me started. Then the matter is resolved. One hopes we can rely on your testimony in the future, should the need arise. After so much struggle, it was a moment's work to cripple a nation. Не знаю, чи варто було робити. And well-mannered. Akira, we are nicely paired in these dark times. Join me in the garden. I would speak of our future in detail. Ось чому тут був закинений прохід. Це одна нечиста справа, яку ми пішли виконувати. Але перед фіналом вже можна. У мене і так занадто добра репутація з усіма було. Я ж не в якогось тут святого граю. Хоча я спробую звільнити світ від богів. Дати людству надію, напевно. Бо банально було б, напевно, залишити те, як є. Ну, перешкодити цьому Еотасу, і що ми залишимо. То все, як залишиться в світі, так і було. Це ж не цікаво. Треба дати людству шанс. Богам. Напевно, не знаю. We have made it too costly for either of them to tarry in the Deadfire. I would not be so confident. A wounded behemoth is often the most dangerous. The trials ahead will make this seem the scattering of toy soldiers. But in the eyes of history, your work will be the death knell of their incursion. We are united in the search for Ukaizo. You will go with the full support of the crown, after Aethys and the homeland of the Huana. When my people know their past, their future will soon follow. If the Hazanui must report of resources gone to waste, it will have been worth it. If the Valians are discredited and cut off from the homeland, it will have been worth it. If we could accomplish both at once, all that remains is for us to pave the way to lost Ukaizo. With every high tide, I ask Nagati if we are ready. She always leaves me to answer for myself. Ukaizo looms on the horizon, bringing the past with the future. Together, we will show the Huana how to cross it. I have always known that Ukaizo was no myth, just as I knew that one of our people would lead us back. Take the helm of your ship, Captain. My fleet will follow and water shapers will clear the way through Andra's mortar. Тільки що And вона the говорила. enemy's fleet, if it comes to that. А це королева. May Amira's feather grant you favorable wind. Це вже провалили всі квести всіх союзників. To our enemies. Я так розумію, після цього... досягнення дали. Після цього зараз я вийду і в мене вже будуть багато ворогів дуже в світі. Бо провалились всі ці побічні всіх інших. Хоча мене напряму не помітили, ніби. Може, ще зможу плавати зараз, так щоб мене не атакували кожен корабель, який зустріне. Але я сумніваюся, що на абордаж хтось проти мене зможе встояти. У мене вже занадто сильна команда. А що вона сказала? Вона щось дала чи ні? Здається, мені не дала нічого.
Ну, ніякого предмету. Ні, це не потрібно. Так, нам сюди. Тут навіть помічено. Це в принципі. Але нам не сюди. Чекай. Ну так, ми можемо сюди пливти. О, відкрили місце розташування. Ну і теж очевидно, що воно там знаходиться. Закрито штормами. Так, пливемо сюди. Проходження писала мені. Щось французькою мене вматюкало. Так. Що? Дракона побачимо. Серйозно? Це ще хто такий? Watcher of Cadnua, if I might have a moment of your time. I am Rengrath, and unless I'm mistaken, you're the Watcher of Cadnua. І що вона така? Likewise. The Circle hears so much about the Watcher of Cadnua. I've long wondered if you live up to the legend. Це якась маєчка з круга магів. I seek a truant member of the Circle of Archmagi, Maura. She sent rather cryptic word that she'd found something of cataclysmic potential in the Black Isles, something that could aid you in the fight against Aothas. You've aided the Circle of Archmagi once before. We've found ourselves wondering if you might do so again. A Huana wizard and a member of the Circle of Archmagi. Вітання, пекельний. Поки створював в першій частині роль, трохи перехотілося. Угу. Ну, я б тобі не рекомендував би створювати багатьох героїв, а тільки одного. Тому що там багато цікавих персонажів, з якими цікаво грати. А тих персонажів, які ти створиш собі в групу як зручних, вони ж будуть безрозмовні, німі. Тут дуже багато побічних персонажів, які можна поговорити. Можливо, вони будуть не задовольняти твої там вимоги по класу, по цьому всьому, але по всьому іншому
Але принаймні She в них specializes in цікаві magic involving tentacles. квести, It's рядки. a niche field. Що вона хоче? I'd have thought self-preservation and the lure of knowledge would be enough to entice the famous Watcher. But if not, perhaps Maura is correct. Maybe there is something to the south that can be turned against Aothas. What if you can turn the tide? As soon as you're able. Maura's drive is frightening, foolhardy, and her love of the Deadfire uncompromising. If she's found some method of stopping Aothas, we must make sure she doesn't destroy Aora in an attempt to save her archipelago. I will await you in the Black Isles, a volcanic chain in the southeastern sea, due south of Tikawara. Don't tarry over long, Watcher. Ще один побічний квест, який прилягає до фінального квеста, до основного. Допомога круга магів. А, ні. Це ще один DLC. У нас ще один фінал відкладається. Причому тут хочуть, щоб я пішов з паладжиною, яку мене немає. Ми вже не можемо приєднатися. Я був в Холофансін. Я був там. Там нічого немає. Це ось тут. Напевно, вже є. А, тут вже щось з'явилося, бачите? О! Тентакля росте. А я чомусь не помітив їх минулого разу. Я не знаю, що я буду робити. Це Forgotten Phantom, це ще одне DLC. Я тут можу глянути? Ні. Я не знаю, що буду робити. Я насправді трошки втомився. Я не знаю, чи... Я не дуже люблю піратську тематику. Мені здається, що перша частина якось по сюжету може навіть цікавіша, чи що. О. Пірати. Може я пізніше зроблю, якщо він буде доступний. До речі, в тебе не місце, що твої компаньони в тебе можуть від'єднатись. В якому плані від'єднатися? Самі по собі? Ну, у них своя історія, можуть таке. Тим більше на фінальне. Вони ж досі йшли за мною в вогонь і воду. Це от на фінал вони від'єдналися. Ну, очевидно, я ж йду проти інших фракцій, тому... Ні, мене не бісить, звичайно. Це логічно. Мене бісило, якби ми йшли проти їхнього цього, а вони все з'їдали, і кажуть, а нічого страшного. Ми тебе віримо, будемо битися проти своїх. Оце було б трішки таке. Так вони, ну, деякі принципові. Як ми зможемо піти?
Угу. Ми зараз будемо битися з Гуаною, з корінними жителями проти піратів. Ну, проти того флоту. Я так розумію, в текстовому варіанті. Ой, я не хотів цей варіант бити. Чому за корабель? Якась дрібнота, але все одно. Причому ми тут вроді світ спасаємо, робимо можливу роботу для всього людства. Не те образитися через якийсь другорядний квест. Ну який там другорядний квест? Мене вона по основному квесту кинула. Тому що я пішов проти всіх інших, обравши сторону корінних жителів, проти республіки, проти всіх. Фактично вигнати всіх інших принців з Deadfire. Так. Давайте на абордаж. Ми абордаж точно переможемо, а ось в такому бою невідомо, що буде. А тут смішний абордаж буде просто. Вони 15 рівня, тому... Чи деякі тут мають непоганий захист, більш-менш. Ось цей, наприклад, рейдер. Казні таку сторону ти обрав, якщо альтернатива всесвітній трендець. Ну... Може і трендець, може ні. Може битися з Елтесом, але тоді ми збережемо те, що залишилось. Ми нічого не змінимо в світі. З іншого боку, мені хотілося б проти нього битися, тому що... Точніше, навпаки, я буду допомогти. Тому що... Тоді якась зміна відбудеться. А так ми його зупинимо, припустимо. І що? Нічого не змінилося. Ще допомагаємо одному. А, це ці велети 15 рівня. Що там у вас?
Абордаж. Це на абордаж. В абордажі тут мені нема рівних. А ось в такому бою то. Кому там рівні були? 15? Помагав в першу чергу. Він розпочне чеклувати всяку болючу штуку. Якось низького рівня. О, нас на абордаж взяли. І вже гірше. Чим з двох сторін. Цікаво, то що буде з двох сторін? Будемо показувати, як нас зажали. А ні, з одної сторони Адра. А, ні, просто два корабля, дивіться. Прикольно. Ой, їх багато. А де моя основна інша частина команди? Немає. Ну, це не страшно. А, тут ще й союзники є. А де це вони взялися? Воно все. Що? Що, раби були чи що? Угу, стрільці там поставали. Кортежі, що я бачу? Там контроль від мага, від шантера. У мене шанс застанути з кожною атакою. З кожним критом, не пам'ятаю. Де? Кінець піратам. А тепер серйознішу загрозу. Це те, що ми захищає прохід.
А, я знаю, що це. Це вискочило. Якщо пам'ятаєте, я робив квест під гільдією цих майстрів води, вотошейперів. Я звільнив істоту, там, під якою вони качали магію. Ось це вона. Вона вискочила, я так розумію, допомогти. Угу. Так. Борг мені віддав. Інакше довелось битися якось. О, це зараз вотошейпери. Ріпильники води. Допомагають нам пропливти, бо там же шторм. Ну, ось мені дісталося його. Так. Трішечки поїмо. I'm here. О, у мене вже 22,7. Цікаво, скільки буде з бафом. Його бафом на швидкість. Який буде? Раз в 2 секунди буду стріляти. О, голем. Мирний, як завжди. Енвітанський сенця. Тут прям енвітанці стоять. Прикольно. Ого, скільки броня? 13. Угу. 2,7, але це ще не спрацював бонус.
Ну, а тепер 2,3 секунди. Нічогенько, так, нічогенько. I'm here. Glory beta gone. Тож треба звісно не цим бити, не треба перемикатися на ось це. Захист менший. А я так 100% наношу, тому нормально. Didn't work. What can I do? Yes? Ти слабший. А, може то він себе бафнув чимось. Або його дебафнули. А, це дебаф від цього. Чантера, дивіться. At once. Oh, hell. Тут відразу ресурси сиплять дорогі. Це тут місце, де вони народилися, ці всі боги. Я не можу, сюди теж. Оце так головешка. You got a way of turning off that storm. Looks unfriendly. Mean-spirited, even. Gilded Vale got its name from the way the wheat fields used to look in the sun. But this place really is gilded. Might as well be a different world. Well, hard to miss what you can barely remember. All I know is my life took a turn when this world came stomping into mine. These great people got a funny way of passing on. They disappear from the world, but leave their problems behind for the rest of us to deal with. Поговорити з усіма вже перед завершенням, перед фіналом. He does. And I guess he's got that over the rest of them. God of redemption, trying to redeem the gods. What a mess. 5 years ago, you controlled the destiny of thousands of souls in Sun and Shadow. But the choice you make today shall define the fate of every living thing in Aora. And to think of all the times I've asked you the same question. I suppose if it were up to me, I'd want to ensure that Kith are free to define their own future.
to triumph or fail by our own decisions. But it Ну, щось isn't є. up to me. We haven't always seen eye to eye, but I hope you'll consider the matter well and choose wisely. Ще подивимося, що нам дадуть такі For all. можливості. We gonna do this or what? If it's all the same to you, Watcher, I'd rather not miss the moment my God brings the darkness down upon us. I want to see Gon become the true deity of death. How could it not? Gon is the aspect of death and decay. The other side of Aethys, who we know governs the process of rebirth. But Aethys died in the Saints' War, and now Gon is going to destroy reincarnation as we know it. Tell me, Watcher, can there be a god of light and birth if souls themselves can no longer be reborn? Цікаве запитання. It didn't work so good at Mogren's teeth now. But sure, we can try to sway my god's will again. Well, if anyone could do it, I reckon it'd be you. It was. And I'd do it again, only bloodier this time. Think of all the souls I could have gathered if I'd reaped them right from the living. I thought it'd be different how it turned out, but I couldn't dream of any other way. Now then, shall we go face my God for one last time? Find out what it is we can or can't do in these end times. Whether we're meant to wither or thrive. Consider me your second shadow. Яка вона кривава. Сліди за своїм богом. Майже сліпо. If I didn't know you better, Watcher, I might be wondering if you had a death wish right about now. Doesn't seem real with this Okazo. Keep half expecting to wake up sweating in my bed at the med. Regretting one beer too many. People like me don't often get to stand side by side with history and help it get made. Nah, regular folk, history's what happens to us. It's a privilege, even if I'm just watching over your shoulder. Усе, поговорили з усіма. А кораблик сам собі ремонтується. Добре, не сам собі, там є матрос. Морячки, які ремонтують кораблик. О, це ми вже відразу на вершину піднялися. До величезного... Хто знає, що це таке. Якийсь величезний механізм. Чи це він є? Механізм, що перероджує щось там. Може, коли ми щось кладемо, якісь такі дивні механізми, які будуть робити корисні речі. Це що таке? А, це шторм генерує. Це типу захист міста від всього.
machine controlling the storm winds down. The clattering of its machinery settles into a low whir and then, at last, hiccups to a halt. Beyond the tower, the black, roiling clouds of Andra's mortar roll away from the ancient city of Ukaizo, with only a tired sigh of wind to see them off. And on that last breath of wind comes to you a familiar sound. The ring of a bell. The bell's ringing is soft, not the clangor and torrent you've grown used to. It calls to your soul, and your soul yearns to follow it. Your soul flees from your body and into the beyond, chasing that sound. It leads you at last to Bareth's realm, to that cold platform and room of endless doors. Watcher, your journey nears its conclusion. Хто ж тут міг The прийти? pallid knight stands before you, her gaunt face impassive. That will depend on the will of Kith, whose desires are ever in flux. Soon you will confront Aethys for what will likely be the final time, and you will do so as the Herald of Bareth, the only creature on the face of Aora to whom he will listen. Remember that. The pallid knight inclines her head to you, black hair hanging lank in her face. She steps back and cedes the floor to Helia with a small, resigned sigh. If Aethys truly intends to go through with his mad plan to destroy the wheel, a generation's worth of souls will be trapped in the in-between. So many would suffer. How can Aethys be so cruel? He cannot just abandon them. Aethys must help the Kith find a quick solution. Abaddon strides forward. Aethys thrust this crisis on the Kith. They did not bring it upon themselves. Their only mistake was in trusting us to watch over them. Who will help them rebuild their world now? Aethys will reveal every secret of the gods. Will Kith be able to change the established order if they have no wonder to inspire them? Aethys must help them resolve this quickly, lest every one of Aora's few remaining mysteries be laid plain. You have misgivings. Good. You should be wary of any help Aethys might offer you. With the wheel destroyed, Kith will tear themselves apart. It is the gods' duty to prevent that happening, lest they doom us all. And as Kith must be ruled, so too must the gods. I say that if Aethys is so eager to throw down the mantle of power and step aside, I shall take my rightful place as Queen of the Gods again. Вони ще між собою поб'ються, ці боги, поки ми дістанемось, поки Аотас дістанеться. Kith are strongest when they follow our lead, and we are strongest when we lead in turn. United in purpose with the gods, Kith can accomplish things that without us they could never have even begun. They must be shown their boundaries to surpass them. Ну, вона каже, що Ондра, що об'єднані з богами, люди можуть досягнути більшого, ніж без них. І мають бути встановлені межі, щоб вони змогли їх подолати. Думка ось цим нові. Красива богиня. Тут кожна красивіша за іншу, блін. Тільки Берат виглядає більш-менш. Цей блідий лицар стоїть з мечем така.
You cannot trust us, and you never should have. Only the Kith may save themselves. Boudica's firm hand is but the motherly smothering of Helia by another name. Mortals should have no special advantages. Only once Kith have striven to improve themselves through trial will they truly know their measure. Kith must suffer to find their strength if they are to survive the world into which Eothas drags them. Ти кажеш, що люди мають страждати, щоб знайти, щоб уціліти в світі якому. Щоб знайти силу. Якщо вони хочуть уціліти в світі, який я їх тягну. Our intervention in your struggle would be a cruelty and counter to our purpose. He lets his words hang in the air for a moment. Gaze, level with your own. Indeed. Kith must discover for themselves what it is they are worth, and of what it is they are capable. What we do for them, they do not learn for themselves. Trial breeds ingenuity. If our work of generations was not in vain, Kith will succeed in spite of Eothas' actions. О, це точно. Вони шахове покоління душ розумних. Розумних, а як це? Еволюціонували душі, то вони вже підготовлені до цього, можливо. А може і ні. Do not mistake my words for indifference, Watcher. They are born На from гран a вірить. fierce belief in your potential, not a refutation of it. Margaret is blinded by her affection for mortals. І сторінки She взагалі does супер not гарні. see that Є entropy про is the destiny of all текст. things. If Eothas were wise, А, he would завжди. destroy everything. Ну так це ж End фінал. life, end reincarnation, end death. Угу. Тут прям філософія пішла, яку навіть важко зрозуміти, не те, що перекласти. Так. А, ну це цей він бог холоду, богиня, який хоче, щоб всі замерзли. Людська рода. Якщо Еодас буде мудрим, він знищить все. Життя, реінкарнацію і смерть. Kith have had their chance. It is time to let silence reign. А, він каже, що їм дали вже шанс, пора, щоб As Rimmergon's замовкли words назавжди. fade, the Римкар. Pallid Knight returns. She no longer towers over you, a giant even among the gods, but meets you at your height. She lets the arms crossed over her chest fall to her sides. She speaks to you openly, plainly, an expression almost like tenderness, turning up the corners of her lips. Well, Watcher, you know where we stand. What do you believe?
Тут прям найкращі варіанти. Особливо останні, просто промовчати. Не знаю, боги, колеса. Взагалі нічого не знаю. Не впевнений в нічому. Боги зробили, що могли. Тепер ми продовжимо далі. Мені все одно. Речі самі по собі в порядку. Що ми не зупинимо. Еотоса від знищення. Від того, що він знищив колесо. Ми повинні перебудувати його, як було. Справжні зміни це ті, які тривають постійно. Останні. Вони потребують жертви. Прийдешні дні будуть важкі. Але ми станемо краще від них. Другий варіант. Все, що трапило, все, що трапиться, це вина богів. Нам краще без вас. Ми будемо краще без вас. Колесо це є створіння. І заборгувала. Ні, не заборгувала, а як тут виходить краще. Ну так, заборгувала, напевно, підходить. Тому ти винна нам. Заборгувала нам. Ні, заборгувала не підходить. Коротше, ти зобов'язана нам допомогти відремонтувати його. В принципі, його треба перебудувати, тому що інакше виходить, якщо ми не перебудуємо його з ними чи без них, то кінець всьому прийде. І той Ремгард, який хоче, щоб все мовчало, і був кругом холод, мороз, буде єдиним. Якщо він взагалі буде. Хоча без душ він теж не буде. Так. Ну, точніше, вони всі спустяться до... Якщо в них буде душ, вони ж сказали, вони спустяться до Godlike. Простих. Але, в принципі, вони теж не вічні. Я не зовсім розумію, що це перший варіант означає. Виправити його. Заборгувала нам виправити. Виправити це що? Колесо, воно ж не поламане. І це, напевно, після того? Певно, так. Ми все-таки спробуємо його. Повинні відбудувати. There is safety in the familiar, yes. But I would caution against hewing to it all the same. The opportunity to effect change on this scale is one that will not come again. Not in your lifetime, or in many thousands of lifetimes hence. Більше не випадає така можливість. Більше не випадає така можливість вплинути на таку подію. На цю зміну. Ну, очевидно, що. І що ти Now пропонуєш? the time has come for us to part, Watcher. Розділитись. I laid upon you a difficult duty, and I know you desire to be free of it. You will be in time, but not now. You have work to do yet. You are no stranger to hard choices. You killed Theos, and when his soul was laid bare before you, you chose to banish it to Braith Aemon. You gave him the justice you believed he deserved.
Remember the strength it took to make that choice, and know that you alone may sway Aethys now. When you stand before him, choose your words carefully. The gods depart one by one in brooding silence. A solitary figure remains perfectly still until the last of her colleagues is out of earshot. Woedica peers down at you, a triumphant grin splitting her weathered features. Bareth is a fool if she thinks I'll let her enjoy the last word. You were trusted with a heavy responsibility, Watcher. Speaking for mortals, and representing their interests in the future to come. You weren't wrong to trust the Huana. They built their society to last, but that hasn't stopped their tribes from buckling under the pressure of foreign occupation. How many of her people did Queen Onakaze imperil while she placated her enemies? How close did her simpleton brother come to drawing his weapon at every negotiation? Я думаю, що вона так про всіх сказала, тільки про яку цю сторону ти Then обрав би. there's the deplorable incident at the Powder House. And yet, they have earned your confidence in a gamble that could decide the fate of all mortals. Why is that? Четвертий варіант просто супер. Я просто хочу, щоб бойові каної супроводжували Галіона у морі. Та ні, варіанти деякі тут. Так. Архіпелаг їхній. Consider my curiosity appeased. For now, in our grandest plans, you are a singularly unpredictable variable. You play a dangerous game by investing your hope in others. Deception and failure are woven into the fabric of mortals. I can safely promise that they will disappoint you before long. Точно, завжди, як завжди надихаюче. Вони мене розчарують, ніж ще закінчиться. Хоча таке може теж бути. Encouragement is not in my portfolio. You come to me for justice, vengeance, and harsh reality. Whether you heeded my wisdom or not, everything you've done to get this far has informed our view of mortal kind. I hope you're satisfied with your performance. We've learned much from each other. Nothing could convince me that mortals are equipped to steward their future. Your efforts to prove me wrong were admirable, and my detractors will likely use your example to oppose my rule. The Huana may reign over this archipelago for now, but Eora is vaster than they know. A difficult road lies ahead of me. Your alliances have made proving my argument an uphill battle. Well done, I suppose. Aethys will no doubt have a sunnier outlook on mortals and their chances of success. He already has everything he wants, so go and listen to his empty-headed idealism. The rest of us will be sharpening our blades, preparing for the future he lays out for us. Власні боги. Вони вже приготувалися битися між собою. А, от він стоїть. You keep falling asleep on me, I'm gonna have to start walking behind you with a pillow. Oh, by the way, the storm's gone. Also, I think Aethys has ended the world. It seems we're all still here. Gods and darnation. My head.
В принципі, хто ще висадився? А, напевно, зараз сюди ж купу кораблів попробиває. Дома вже то немає. Угу. Можливо, спробуємо зараз цвіту, чи дадуть можливість 2 завершення. Може ні. Мені що звідси не дають вийти? Цікаво. А що зі звуком? Чому я ще досі в цьому? So now it comes to this, I Ну, звичайно. Звичайно, що ти приперся. Звук, ніби ще я читаю думки, я схоже на баг. Блін, таке вже було, треба перезвантажувати гру. You think to steal my golden dream, but I will not allow it to happen. Не вийде My так більше. gratitude is yours for disabling the storms. It seems I did not require Rivan's ship to reach Yukaiso in the end. You jest in the face of your death, huh? Allow me to admit how grandly I will enjoy ending you. Until the next life? Nor, perhaps not, considering. Не вийде. Може зараз це пофіксить. Угу, це схоже вже баг. Вже не залишилось сильних ворогів для мене, крім босів. А, ну проблема з големами, тому що у них дуже сильні броня проти ріжучої, колючої. Да все, це вже треба перезавантажувати гру. Упс, мене паралізували. I thought we were friends. І як народ без музики грає. Броня фуранта 10, супер. Так. А, збільшує демедж по ньому, ось чому ми так швидко вбили. Але зменшують всіх інших. Концентрацію дає, ну таке собі. Так, я перезавантажую гру. Бо це вже не пофіксити. Угу.
Тут синхронізація йшла, я не міг її відмінити. Тому такий довгий перезапуск. Що захоплення? О, пофіксилось. Ну, вже таке було пару разів. А хіба ми не маємо піти туди? А, ні, ми маємо спуститися вниз, там ще відкрився прохід. Точно. Ми підходили до нього, нам сказали, що не можемо піти через шторм. Згадав, отут десь прохід є. Тут, я так розумію, місто. Не знаю, чи сюди, чи прямо до нього відразу. Десь який був прохід. Ось він. Що там по бафам? Ну спали. Чому не спали? О. You descend into the ancient winding streets of Ukaizo. Battered by storms for thousands of years, the ruins bear the marks of their role as the lone witnesses of the god's great secret at the center of the city. The houses and boulevards are pierced by great spears of luminous Audra. There are no ashen bodies, no birds, no sign or sound of any life. But with every step, the rhythmic pounding in the distance draws nearer. Soon, you can feel the vibration traveling up your spine. As you approach the center of the city, the weathered architecture gives way to more luminous Audra, piercing the ruins, eventually overtaking them entirely. Cresting the top of a fallen tower, you finally get a clear view of Aethys. He stands, legs astride, next to a great stone monument ringed with 11 cavernous alcoves. All but 3 hold a gargantuan skeleton, bones scrubbed clean by the city's storms. An immense Anguithan machine floats above the monument, suspended by invisible energy emanating from a well of light beneath it. Great brass rings spin around a core of metal and Audra at the machine's center. Periodically, Aethys's massive arms swing back. The movement alone is enough to draw great gusts of wind toward him. When they come down on the machine, the impacts are accompanied by eruptions of electricity, fire, and smoke. The hundreds of luminous Audra pillars across Ukaizo sympathetically dim in a rippling wave that spreads out from the machine. The only safe route to the god is a steep ascent along a monstrous pillar of luminous Audra. Intertwined with fragments of Ukaizo's ruins that it has carried through the centuries, the pillar bends in a long arc, towering above the machine. The pillar levels out near Aethys's head, a silent observer to the destruction of the machine it has grown beside over thousands of years. You weave your way along a treacherous rain-slicked path up the pillar's skyward side. As you arrive at the top, you catch Aethys's attention.
fist pulled back, he pauses to observe you. With the same gentleness he showed at Ashen Maw, he lowers his arm and turns toward you. Дісталося до нього. Strange to see Ukaizo in this way. It may be hard to picture, but this city was once full of life. The Huana, yes, but also kith from many other cultures. Great hanging trees shadowed these boulevards. Gardens sprawled across the open rooftops. Each spring, a festival procession would wind its way from the hillside into this valley. The celebrants would pass through a steep walk among the stalls of foreign merchants, flowers falling upon them from all sides. Він згадує, як там колись було все дуже живе місто, куча людей, куча націй і всього. All people of all nations, together in a celebration of new life. Such was the power and beauty of lost Ukaizo. This isn't right. You can't put this burden on us. You can't make the gods' problems our problems, our responsibility to fix. І то правда. How can you have faith that what you're doing is good? You know how many people are going to suffer because of this. No matter how you spin this, you can't set it straight. Adair, I wish I could explain it to you. It breaks my heart that I cannot. But no matter how much you curse me, do not despair. The souls of this world will need people like you. Lights burning brightly in the darkness to come. Ukaizo's corpse is beautiful, my god. This, its current state, is but one spoke in the ever-turning wheel of life and death, and so no less worthy than its incarnation at birth. But you seek to break that wheel. I beseech you, Gone, that when you do it right. Burn to ash every Audra root in hell so that it may never regrow. Let the darkness reign eternal. Ого, яка ти тут. It Яка вона saddens me темна. that the harvesting of souls in my name has brought you to this place, Shoti. But I am the cause, and I must take responsibility for it. Темний жнець вона. Хоче в I нас can світлий only цілитель. hope that after I am gone, you will see there is a brighter future for mortals. It is a future that you can help shape, even if you cannot see it now. What right do you have to do this? Destroy the wheel and leave us with nothing? Without even knowing what will come next? Aloth, we are all, gods and mortals, responsible for our own actions. But inaction carries its own moral responsibility. It is a burden I have carried for far too long. One must always do as their conscience dictates, even if that means abdicating a position of power. But what of you, Watcher? Why have you followed me? Have you come to bear witness to the breaking of the wheel? І прийшла моя черга. Зараз я на одну хвилинку відійду. І спробуємо вибрати. Щось спробуємо вибрати. Я так розумію, тут не буде обидва. В кінці. Принаймні таке, як ми очікуємо.
Виявилось трішки довше. Так. Що він запитує? Чому ти за мною слідував? Хочеш стати свідком знищення колеса? Так, перший варіант. Я прийшов, щоб ти попросити тебе зжалітися над смертами цього світу, тут страждають від твоїх дій. Зато як ти підеш, боги будуть війною один на одного і смертними. Якщо в них не буде сильного лідера. Це, до речі, точно, скоріше все, щось трапиться. Смертні потрібні. Мені потрібно. Скажімо так, початок. Впевнений початок для. Щоб запобігти контролю, який встановлять боги над ними, відновлять знову. Ти повинен їх надихнути. О, я хочу, щоб ти пішов далі, ніж знищення колеса. Я хочу, щоб зламав ти колесо, я хочу, щоб ти його знищив взагалі. Лише свідок. Лише хочу подивитися, як ти це зробиш. О, битися з тобою буду. Давайте спробуємо з ним битися. Переможемо самого Еотоса. Ну, в принципі, він зараз бог, але він в смертному вигляді статуї величезної живої. Хоча я хотів подивитися варіант і... який був би до того, як ми його зупинимо, і після. Я так розумію, у нас тут буде варіант пізніше, якщо ми почнемо говорити. Мирно його зупинити. Можливо, не мирно, ну і просто подивитися, як він знищить його. And you believe I should give my strength to one of them? I am certain Woodica has convinced you of this course. Why do you believe I should give this power, which we have used so irresponsibly for so long, to any of them? Угу. Якщо дати силу комусь одному з богів, чому він вірить, що ми маємо давати комусь силу, якщо ми раніше використовували так безвідповідально з них? Ну, тут майже всі варіанти, мені здається. Тому що перше, тому що в когось одного не було сили, і всіх вирівнювати. Привіт, Макс Пейн, дякую. Всіх когось, скажімо, тихо мирити. Другий варіант буде битва між ними, треба, щоб його сила може забезпечити швидкість і що це, точніше, ця боротьба між ними буде швидка і милосердна. Все ще вірю в силу і владу богів.
Чи авторитет, напевно, тут правильніше. Хочу запевнитись. Не послабить одне одного, ворогуючи один з одним. Ні, хоча ні, він трішки відрізняється, по суті. Ну хоча, якщо дати комусь одному, то фактично він стане одним єдиним богом. Тоді не буде взагалі боротьби ніякої, бо він буде єдиний. Але тоді треба, щоб він був правильним. Завтра ввечері будуть вже норм фільми. Though I hope my brothers and sisters would not do so, history has shown that this chaos may very well move them to war. Ну так і буде. You have convinced me, Watcher. The gods do need a strong leader. I will ensure they have one after I am gone. Indulge me in a moment's curiosity. There is something I wish to know about Eora, about Kith, that I can only learn through your eyes. Що? Я можу знати, що ти не знаєш, це точно. Тут такі тупі відповіді останні. You followed me all this way, dodging an armada, navigating an impenetrable wall of storms, voyaging across uncharted seas. Це, до речі, теж. Якщо ми не зупинимо, то це все було просто марно. Тільки просто нам не дозволив квест сидіти, нічого не робити. With the machinations of gods echoing in your ears, all the while trusting in the institutions of Kith to get you this far, and earning their trust in turn. Whatever else happens this day, that much is remarkable. I believe that mortals possess the strength to collaborate and shape a future of their own design. Not all of my brothers and sisters agree. By relying on others and coming together in a time of crisis, you illustrate my point. The gods will witness you and question their assumptions about how responsible, empathetic, and sophisticated mortals can be. What inspired your decision, Watcher? Did the choice echo your foundational beliefs? Or were you influenced by observation? Ну, можливо, Хуана, можливо, якась об'єднає племена, може ні. Хотів довести, що Водіко не права. Та ні. Навіть не знаю. I thank you for your perspective. Yours is not the only opinion that concerns me. But for the moment, it offers much to consider. All I ever wanted for mortals was growth. Transformation. Once, my brothers and sisters shared this goal. Some have forgotten themselves, giving into fatalism or tyranny. Others have succumbed to apathy. It brings me great sorrow that crisis is the only way to set the future in motion. Would that I could pass the responsibility of heralding your darkest hour to another. Never forget that trust and coordination between mortals brought you to this place. Your future is built on a foundation of hope, and you have laid the first stone.
О, можна в нього щось запитати. Ask. You are entitled to any answer that is mine to give. The great work of the Ingwithans falls to ruin. Reincarnation as we know it will end. І що? Souls which currently await new life in the beyond will be born into the world as normal, but their numbers will not replenish. Anything that dies will tarry in the void of the in-between, awaiting the motion of a wheel that no longer turns. Once the beyond has emptied, every birth will be hollow-born. Other maladies of the soul may follow and plague those who linger in life. Unless mortals work together to carve a new path, the essence of life will be trapped in the netherworld. Gods will starve. Eora will grow silent and cold. A generation or more. That much essence is already poised to flow into Eora. But unlike an hourglass, no amount of turning will compel the sand to reverse its course. Should you choose, you could lay down your burden and trust in your children's children to set matters right. That depends entirely on you. By your reckoning, there are still good years to come. By ours, time is short. Так, а чому переродження не стане таке, як було до колеса? When we tamed the cycle of reincarnation, we broke what had once functioned naturally and without intervention. The flow of essence will not normalize on its own. Essence will simply pool in the void of the in-between, never passing through Adra networks to the beyond. The dead will be left to wander in darkness, confusion, and sorrow. Так. Ну, смерть не тільки під загрозою, також це залякує богів. Yes. They must work toward a solution or perish. If that task is beyond their skill, then they no longer deserve their position. I would have them justify their right to lead. That could mean swallowing their pride and hearkening to the wisdom of mortals. Some, I expect, will perform better than others. А як вони будуть довіряти смертним після цього, що він... No one is worthy of unconditional trust. If you feel the gods are beyond forgiveness, then they don't deserve your obedience. Make your future one that doesn't require them. Should you choose to accept the gods, I hope that you temper your faith with skepticism. Інші варіанти не дуже цікаві. For several reasons. My strength was diminished after the Godhammer bomb, and assuming this form took incredible effort. With so many vying for control of the Deadfire,
I also saw a ripe opportunity for mortals to cast aside their differences and stand together as one. They have never been more powerful, more Це capable. запитання, чому він Because of this, the чекав gods так must довго. justify their importance or be proven obsolete. I must attend to my final work now. I cannot delay any longer. You have carried a heavy burden across the Deadfire, Watcher. Before I go, I would rid you of it. You are free now, as free as any of us can be. Many will come to you for help in the years ahead. Animancers, priests, even the gods themselves. I have great hope for you, but always remember that your future is for you to decide. Use your freedom well. Aethys squares himself to the Нам не machine. дадуть варіант. As you move to a safe distance, he draws his fists back and resumes his assault. The blows rain down with increased fervor, but the machine perseveres in spite of his efforts. Spreading his arms wide, Aethys draws power from the luminous Audra clustered around the valley. The energy courses through his body, limbs overflowing with intense light and waves of heat. He returns to his task, each strike bringing with it the sound of cracking stone and twisting metal, the flickering of luminous Audra across Ukaizo. As the ancient machine finally begins to succumb to his strength, so too does Aethys's body, built to withstand the passage of thousands of years. The great Audra statue has finally been pushed beyond its limits. Cracks appear along the hands, then race up the arms. Aethys does not slow his assault, but continues unabated. Its brass rings twisted, the machine spins erratically but withstands the relentless barrage. Aethys stands astride it and pummels the base of the machine. Soul energy begins to flare out from the machine's heart, warping the air with the intense heat. Aethys drives his right fist into the machine's center, the core of metal and Audra. The god lets out a deafening shout, something between a cry of anguish and a roar of exultation. You see Aethys's arm shatter upward from his hand through his elbow. A flash of light and heat bursts from the core, accompanied by a cacophony of destruction. The moment passes. As Aethys's shout echoes throughout the valley, your eyes begin to recover. The god's work is accomplished. The great machine of Ukaizo has been destroyed. The wheel has been unmade. As Aethys's voice fades, the enormity of what you've accomplished sinks in. You have confronted a god. You have rediscovered the ancient city where the wheel was forged, and you have seen the wheel shattered. What comes next is uncertain, but already the legend spreads of the Watcher, who survived Andra's mortar and stood toe-to-toe with Aethys. Ну, до завершення, коли я нічого Aethys не channels бився his з ним. essence into Bareth, empowering Пробувати the god of побитися. doors, cycles, and life and death beyond all other gods. Bareth vows to maintain peace and order in the here and the beyond, while Kith labor toward a О, він solution. підсилив Берат? The other Так, gods, серйозно? for the time being, submit. А, ну, в принципі, це логічно. Ну, найближче до нього по духу. Не так би, що у нього рука відвалилась.
Under Bareth's guidance, the world becomes a more predictable, stable place. Seasons fall into a disturbingly regular rhythm, and wars, famines, and natural disasters dwindle. But so too do surges of prosperity and innovation. Great minds around the world work methodically towards salvation, both unhindered and uninspired by changes, upheavals, and the unexpected. Reclaiming Ukaizo is both a symbolic and a practical victory for the Huana. The ancient city is a potent reminder of their people's ancient glory, and it promises to be a much more easily defensible capital, especially with the storm controls of Andra's Spire close at hand. The other tribes unite under the Kahanga and dedicate themselves to rebuilding Ukaizo and relearning its secrets. The Valian Trading Company continues its operations in Deadfire, though it is forced to renegotiate many of its contracts with the newly empowered Huana Crown. Company leadership finds that the new terms are much more favorable to the tribes than to their own interests in the region. Due to these changes, the Valian Trading Company eventually withdraws most of its people from Deadfire. The Royal Deadfire Company is allowed to continue trading in the archipelago, though they are forced to submit most of their outposts and fortifications. Те, що ми зробили, прийшовши за сторону, ставши за сторону цих корінних жителів, так і сталося. Послабились всі компанії. Хуана зайняли лідерство у всьому, що тільки можна. The storms across the Rauatayan mainland subside along with those of Andra's mortar. However, Rauatai regards this respite with a wary eye, ever mindful that the machinery at Andra's Spire remains. Але передавши силу Берат, він зробив світ цим стабільним. Як умиривши війни, всякі заворушення, все таке, так само і відкриття і великі ці теж вона зрівноважила. Ну, коротше, розбив таким фактично застоєм. Хоча яким застоєм? Можна сказати, що застоєм якимось. Нема воїнів, але й відкриттів теж немає. The battle at Andra's mortar leaves the fleet of the Principe Sen Patrena in shambles. А що з переродженням, напевно, це вони не скажуть. They fight among each other until they are little more than squabbling bands of pirates. Ясно. Пірати фактично They зникли. continue to harass unguarded merchant vessels, but they are fit for little more. Gone are the dreams of empire and the hunger for primacy. The mysterious deaths of Governor Clario and Storm Speaker Ikawa provoke hostilities between the Valian settlers and the Huawan residents. What starts with angry words escalates to retaliatory killings as each side blames the other. By the time anyone bothers to question the strange coincidences surrounding their deaths, including reports of a cloaked Omawi woman seen in both the port and the village, both sides have gone too far to turn back. The conflict eventually draws the attention of Queen Onakaza, who sends a contingent of warriors to drive the remaining Valians from the island. Port Maje becomes a cautionary tale for outsiders who would abuse the hospitality of the Huana tribes. As the balance of power changes in Deadfire, so too does Nekataka transform. Though the Kahanga monarchy moves its new seat of government to Ukaizo, Nekataka continues to be a busy and important Друга city. столиця стала. The Kahanga leadership takes responsibility for the welfare of the Raparu, and the gullet starts to improve. What was once a den of crime, poverty, and illness slowly becomes a quiet haven for the Raparu. Ukaizo reveals more about the ancient art of water shaping than the guild could have hoped to learn in another century of work. With this new knowledge, water shapers across the archipelago wield the currents and bend the waves for the pleasure and benefit of the new Huana Ну, все, звісно, класно, Хуана відроджується, прям це таке, а що стало з колесом, що з душем стало? Чи вони залишили це на третю частину? Та ну, так не можна. Напевно, що залишили.
Plagued with nightmares and haunted by the deaths at Hesango, Letharn begins questioning his faith in Aethys. At first, his fellow Dawnstars chide him, but that changes as word of Aethys' deeds at Ukaizo spreads. After all, what business have they worshipping a god who denied his own legitimacy? The faith of the children of the Dawnstars fades, but their commitment to the people of Deadfire does not. They continue feeding, healing, and helping the neediest, just as they have for decades. It is no longer a holy mission, but it is a mission all the same. Ruanu, the chieftain of the Huana at Tikawara, dies mysteriously. The tribe finds his body washed up on the same beach where Anaharu challenged him to the trial of waves. Some blame Anaharu's vengeful spirit. Others see it as Ngati's final judgment. And a few speak of a strange man seen lingering in the village. The leaderless tribe eventually scatters. Some head to Nekataka, while others seek out the Wahaki. Ships continue to disappear at the southeastern fringe of the archipelago, and stories circulate of a colony of vampires and gulls preying on their crews. The Queen soon sends a contingent of her bravest warriors who end the horrors of Splintered Reef. The dragon, Neraskirlas, no longer passes between Aora and the White Void. Це And the закінчення dead flow DLC. slowly breaks apart, exposing the temple long frozen within. Це закінчення DLC. Тут, напевно, теж було. Vatnir tries to hold the Harbingers of Dusk together, and Harbingers for a time of succeeds. the Vintage, чи як воно The називалось? group resettles Ой, до within речі, and не around the пам'ятаю. temple, vowing to protect it. Eventually, however, Remergon's godlike falters, and his followers sacrifice him to the White Void. The temple of Remergon falls into disrepair, home only to madmen and monsters. In besting the Beast of Winter, you earned the Death God's mercy rather than his enmity. The deity remains characteristically unforthcoming about his decision, and you're left to wonder whether in doing battle with him in the White Void, you somehow furthered his apocalyptic ambitions. Once repaired, the Adra at the primal island of Kazuari again pulses with the flow of soul доповнення, яке я essence минулого разу between here проходив. and the beyond. The feral life on the island flourishes, the jungles and veld growing ever wilder and resistant to settlement and exploration alike. The faces of the hunt continue to rule the Crucible and Gallowain's, or rather, Tawamawai's name. The trials summoned by the statue grow deadlier with each season, until only those rare few willing to brave the gravest of dangers seek out the bloody ordeals of Kazuari. Like the other souls following in your wake, Muatu eventually yearns to move on to the beyond and the wheel. Stymied by Aethys' actions, however, he settles on returning to Kazuari, where he joins the choir of souls that echo throughout the Crucible. A vast monstrosity of tentacles and flesh erupts from the Black Isles in the eastern Deadfire, before vanishing into the depths. None know what drives the titanic beast, nor where it will appear next, or what destruction it might wreak. Це ще одне доповнення. Ми туди не зайшли. Though your adventures alter the destiny of Aora and the balance of power in Deadfire, they also leave a lasting mark on those who travel at your side. Your companions find themselves changed, in ways both big and small. In the days sailing back from Ukaizo, Adair finds himself disillusioned with all gods, his own above all. Where the gods have touched Deadfire, he sees only destruction, loss, and emptiness. He casts off all symbols of Aethys, and even begins refusing to use his name. Ultimately, he chooses to remain with you on the Defiant, knowing if any mortal is to have the final word in a conflict with the gods, it will be the Watcher of Cadnua.
Shodi is not a priestess who understands the meaning of subtlety. As such, she makes her girlish crush on Adair painfully obvious from the moment she first sets eyes on the strapping fighter. Early in your travels, Adair appears discomforted by her persistent flirting. He often grimaces when she sidles up to him, Вона Едера and запала. he takes endless pains to keep their conversations terse and to the point. But after a little smoothing on your part to nudge them in the right direction, Adair makes an effort to view Shodi with an open mind. And Shodi begins teasing the veteran fighter in a more companionable and less amorous manner. After saving each other's hides a couple times and sharing more than a few laughs, the two form an easy, and you suspect, lifelong friendship. Ні. Plagued by constant nightmares and Чи ні? hallucinations, Shodi becomes increasingly disassociated from reality. Meanwhile, her power continues to grow with every soul she Просто harvests. дружба чи ні? You start to notice sliced up animal corpses everywhere you two travel. But when confronted about it, Shodi stomps her feet and fiercely denies any wrongdoing. А ні, їздиш все Then, гірше стане. one night, Shodi wakes, but never leaves the nightmare. Shivering uncontrollably, she packs up her belongings and slips away into the darkness, murmuring that she must return to the Temple of Gon in order to fulfill her purpose to her god. But she never Ясно, вона reaches таки the збожеволіла. None of the Dawn Ти Stars ж з know душі. what's become of her, aside from disturbing rumors of a harvester ravaging the southeastern islands in the Deadfire, leaving a trail of blood in her wake. Though the two of you no longer travel together, Shodi holds fast to the memory of you in her heart, remaining your fierce and doting girlfriend, faithful even in her absence. You receive a missive for Нарешті ти every day домучив. apart, Ну, though they нарешті. often arrive in a single bundle some weeks. До речі, одне із закінчень. Я не знаю, чи буду друге дивитися. Може я спробую. Якщо побачу тут кінець, так як я хочу. How Ну, you were like a fire that вони burns нічого не inside сказали her. про How про one day долю surely Еос. you will be reunited again. Долю світу нічого. Until then, she prays for your safety as she continues to labor in service to Gon. Ну, коротше, збожеволіла, пише листи, але commitment to збожеволіла. destroying the Leaden Key. With the wheel broken, loosening the god's stranglehold on Kith is more urgent than Ясно, ever. пішов далі шукати It is a членів lofty культу. goal, and one he does not expect to finish in his lifetime. But if there's one thing he's learned from the Watcher, it's that a single person can change the world. You let Rimaro go, and the former pirate ostensibly set sail for the trade lanes of the Eastern Reach, the Edier Empire, Old Valia, and the Republics. For the remainder of your time together, Seraphin seems, if not exactly happy, at least contented with the outcome of your confrontation with his former mentor at Sayuka. After your encounter with Aethys, the pirate drifts into quiet contemplation. As you sail into your next port, he meets you at the ship's rail. He'll be leaving the gods to you going forward, he tells you, and saving his bullets for those like to die from them. Seraphin parts company with you not long after. Occasionally, in the years that pass, you hear tales of his ship, the Taste of Freedom, and its violent exploits against any and all who would purchase or purvey Kith. After reporting back to her superiors for the Watcher's actions against the Valian Trading Company, Palagina is rewarded with reassignment home to the Valian Повернулась з Republics. республіки. She spends the next several years as the head of the household guard for the Duke of Anchenze. In this role, she is often lauded for her courage and loyalty. Even with all of the praise, there's still times when she cannot help but feel she could have had more influence. Я тут подумав, може краще Бордовенс спочатку.
Ну дивися, ти хочеш грати другу і третю частину? Ти скажи, чи ти. Ну, я ж знаю, що ти не дуже в таких іграх. Тільки не говорив, що тобі немає, це не проблема. Питання в тому, чи ти захочеш її проходити. Бо, як я знаю, друга і третя, особливо третя, капець яка довга. Despite her good fortunes in the Deadfire, Ти хочеш... Pallegina mourns the loss А, of може в тебе Jackalope немає. for years. Будуть в тебе друга і третя, ти She не хвилюйся за curses це. herself for not finding Питання her в тому, чи friend ти захочеш їх проходити. for not Це ж не protecting him from трішки Captain жанр. Quetzalcoatl and his crew. Чи ти саме такий On a few божевілля, як lonely в nights, Borderlands подобається? Pallegina composes letters to the Watcher, asking what more they could have done to save him. They are never sent. Time away from the Navy gives Maya Rua some perspective on how Rauatai conducted the Deadfire occupation. No sooner does she return to active duty than she Ось, що перше voices her тобі сподобалось? frustrations over some of the more Цікаво. Ну, underhanded бо я... tactics Ти ж сам говорив, що шутери це не твоє, але... Her voice carries all the way to the Ranganui, who reminds his admirals that battles are won by superior tactics, but war is a battle of precedent, and winning is not always a victory. The people listen. Though Mayo's covert assignment in the Deadfire is considered a success, few claim knowledge of it or openly congratulate her. She receives no praise beyond knowing glances or the occasional raised tankard from her countrymen. She never responds. She looks forward to seeing her brother again. So does Ashiza. Takehu never intended to grasp at the destiny his coming foretold, but he finds himself doing just that. He sails from island to island as an emissary from the gods to the Huana people. The tribes welcome his message and use it to bridge their traditions across the archipelago. Huana unity has never been stronger. With Ngati's covenant firmly in mind, Takehu feels confident enough to reshape the very Deadfire. Взагалі сам проходив? Їх? Ти про що? Про шутери? Your farewell is short and cordial. Вони Nothing всі further соло needs to майже be said, проходяться. and you wish each Не other сказав би, що так well. багато є Takehu копних does not look back. на проходження. The sea feels restless in his absence. Your pursuit of Aethys and your journey to Ukaizo signal the end of forces that have shaped the lives of Kith А, and про the course of Borderlands. nations. The cycle of reincarnation has been broken. The storms of Andra's mortar have calmed. Yet each Нам воно ending не подобається, ну, promises a new тим не beginning. менш ти трішки грав в цьому. As the sun rises over Ukaizo, Kith Тесо. turn their gaze О, до речі, це історія... Чекай, це нарешті доля світу. Так. and at the world they will fashion for themselves. Не написали долю, тобто... As the Watcher of Cadnua and the former Herald of Bareth, you return to your ship and begin the long journey home. You hope for calm weather. Тобто долі світу не написали. Залишилося в переродженні. Ой. Ні долю богів не написали. Ні долю людей, що робились, що втратили переродження. Натяк на третю частину, ну, сумніваюся, що третя буде найближчі 3-5 років. І поки ти грав. Ні, та я знаю, але потім мені набрид однакові квести. Є таке. Ну, в DLC там цікавіше.
Ми з ним не проходили квести разом, ми гріндили. Грінд тобі теж не набридне. Як він всім набридає, серйозно. Може тобі більше сподобається колись Final Fantasy Online, коли я в нього перейду. А це ще буде не скоро. Давайте. Ого! 32 зробили. О, це серйозно, серйозно. Beast of Winter я пройшов. Player, це я пройшов. А це, можливо, треба було б теж пройти, але... Вон, Forgotten Sun, це про цього... Ктулху. Але я вам скажу, що... Я не знаю, чому перша частина мені більше сподобалась. Можливо, тому що я не люблю піратську тематику. Це що таке? А, це подяка. А назад можна відмотати? О, можна назад відмотати. Молодці. Це яка прикольна штука. Треба, щоб в всіх іграх таке робили. Жартую. Можливо, піратська тематика мені не подобається, тому... Сюжет тут фінальний якийсь і прямий. Ну, головний якийсь такий, я не знаю. Мені чомусь там більше сподобався. Не знаю чому. Кому подобається грінд? Я там знаю. Запитайте, хто гріндять 1000 годин в цих самих. В... Так, це останній автосейв. Давайте подивимось, що тут. Ну, зараз пробуємо побитися. Ну, це той варіант, який я захотів. Це ж тільки варіант закінчення, це той якраз, який я хотів. Дати шанс без богів, але... This isn't right. How can you have faith no matter how you dare? The souls... Because, but you see... It's sad. I can only... What right do you... Aloth, but in it, one must... But what of you, Watcher? And how do you propose to do that? God'll squash you... Watcher, there is no fight to be had. If you seek rest, I can take your soul from you. Though it would be a strange and tragic end to your journey. А ну, якщо вибрати битися з ним. Тобто можна говорити, не робити це, а не битися з ним. Your stand against Aethys lasts no longer than it takes you to declare it. In less than the span of a breath, the god absorbs your soul Ясно, просто into his витягнув душу і все. where it mingles with the thousands already there. It is a strange afterlife, a place of sleepy peace for some and unrelenting tedium for others. Да, я сумнівався, що буде битва It is a якась. place of stasis. You surface from the morass, time and again, only to remember the task you left behind, and how powerless you are now to complete it. You dimly perceive a world in chaos, souls hanging in the balance. You recall there was something you were supposed to do, but it feels as though you've been locked in a cage and dropped into the sea. You sink and forget, only to remember again. Як ти уявляв битву з ним, не знаю. А текст. Тобто в цьому завершенні немає навіть тексту, що буде? Це типу програш. Ой, прикольно. Давайте ми скіпнемо. Я разок. Я спробую говорити його не робити. Розкотав на смерть. Я не знаю, який варіант. It may great each the self all This isn't right. How can you no matter dare the soul Ukazos, but you see... it saddens. I can only What right? Aloth, but it one must but what of you? Так, а тепер зараз буде складна штука. Як говорити Why have його... you followed me? Говорити його не... Have you come to bear witness to the breaking of the wheel? Можна знищити його. Це не змінить кінцевий квест. Ну, отих текстів не змінить. Тому що там взагалі не згадувалось про колесо в фіналах. В фінальних оцих
У текстах нічого не згадалось про колесо. І про богів, і про битву, про просто всі самі на себе полишені. Ні про те, що вони спробували відбудувати, ні про Холлоубор, нічого не згадалось. Ні про долю світу. Ну, як зачіпка на наступну частину гри. До речі, дуже гарна зачіпка, тому що якщо не можна буде його зупинити, хоча мені здається, що я зможу, то там могло бути щось таке. Але знову ж таки. Так. It is pity for mortals that drives me, Watcher. I have felt it in every step I Це have взагалі неможливо taken to зробити. cross the Deadfire Ні, ну має and бути reach можливий this спосіб. place. Має. What more would you have me do? While I hope that animancers would realize the ultimate importance of repairing the wheel, I admit that many may be distracted by the problem of lost souls. I know such sympathy should be commended, even though I recognize what trouble it could cause. Thank you for making me think of the lost souls, Watcher. I will provide a haven for them after my work here is finished. Indulge me in a moment's curiosity. There is something I wish to know about Eora, about Kith, that I can only learn through your eyes. Very well. You have carried a heavy burden across the Deadfire, Watcher. Before I go, I would rid you of it. You are free now. Many will come to you for I have Те саме. Aethys squares himself. He returned cracks. You see Aethys's arm. Той самий варіант. As Maras Nua's body the greatest hope, and while Maras Nua reclaiming Ukaizo is both a symbolic and the valiant due to the Royal Deadfire the battle at Andra's the conflict eventually as Там, напевно, треба перший варіант вибирати завжди. Зазвичай так і було. Перший і. Взагалі тут можна і переконати. Головне меню завантажується, це просто щось з чимось. Вже так важко вивантажити всі ресурси. How can you, no matter... Adair, the soul... Because, but you... It's... I can... What's right? Aloth, but inact. One must... But what of you, Watcher? Why have you followed me? It is pity for more... What more would you have me do? It is true. While the eventual restoration of the wheel will bring them relief, they will suffer until that time comes. Thank you for making me think of the lost souls, Watcher. I will provide a haven for them after my work here is finished. А взагалі можливо це зробити чи ні? Indulge me Все, in це a кінець, moment's те саме. curiosity. There is something very well. You are many I have. Те саме. Що, нема способу його говорити? Я не знаю, може є якийсь спосіб, можливість його вговорити, не знищувати. А ну чекай, не гляну. Той сайт, що ти мені написав. Так.
Так, це. О, фінальний бос охорон. Guardian of Ukaiza? Фінальний бос? Я ж не пам'ятаю такого. Це ми так швидко били, що й не помітили. А, ні, ми його не бачили. А як це ми його не бачили? Там десь на арені має бути. А ми його не бачили, цікаво. Можна завершити гру, не вбивши фінального боса, просто поварившись Еотосом. А, може ми його... Він не стрибнув, бо тому що ми ви звільнили ту тваринку. А, точно. Файно. Ні. Ага. Тобто ми ми переконали Еотоса вибрати одного з богів як лідера. Це одна із хороших кінцівок. Це хороша кінцівка. Його не можна відговорити знищувати колос. Він знищує в будь-якому випадку. Ясно. Тобто ми просто пливли і. Серйозно? Тобто ми варіант вибрати зжалітися над людьми це хороша кінцівка. Але він все одно знищує, я так розумію. Вибрати одного з лідером це одна з хороших кінцівок. Переконати з вдохновити. Це як це називається? Надихнути смертних. Це хороші кінцівки. Але він все одно схоже знищує. Попросити знищити не тільки колесо зруйнувати, а знищити його. Все одно погана кінцівка. Але якщо він відмовиться, то гарна кінцівка. Не втручатися, це те, що ми зробили. Це добра кінцівка. Казати, що я з ним б'юся, це кінець, тому що це. Тому що це буде. Він просто душу витягне. Ні. Він може знищити колесо, а це одна з поганих кінцівок. Світ при цьому не зникне. Світ взагалі не зникне. Ні в якому випадку світ не зникне.
Ну, не знаю, тут, по-моєму, і по кінцівкам щось вони таке намудрили. Тому що, виходить, ми не можемо жодним чином повпливати. Хороша кінцівка яка? Ну ось моя хороша кінцівка була. Він знищив колесо, і людство почало жити під керівництвом корінних жителів Гоана, які стали столицею в цьому місті. Поставили столицю і вигнали, ну не вигнали, а врівноважили сили з зовнішніми націями. Ну, вони ж були послаблені, і плюс вони об'єднали більшість племен. Тому хіба ж, якщо щось там пробувати вибирати, далі в відповідях. Щось дуже дивно. А ти ще спробую. Ні, схоже, тут без варіантів. Ми не можемо його зупинити, знищити. Просто тут різні варіанти з хороших кінцівок. Погані кінцівки такі. Так. Ауто знищить все. Давайте перевіримо. To see you. It reach the all. This isn't right. How can no matter Dare the soul? Ну, не It saddens me that I can only. Колесо повністю знищить. Не весь But світ. in one must. But what of you, Watcher? Why have you followed me? А ну. Have you come to bear witness to the breaking of the wheel? The Watcher understands what must be done. There is much blood to be let, and more tears shed if Aora is to be healed of its current blight. Destroy it all. Put us out of our centuries-long misery. truly? Is this what you would do with the power placed in your hands? No. This is Remergon's doing. You cannot believe this is what is best for us, Watcher. Why would you ask me to do such a thing? The cycle cannot be denied. Death and decay come for all, whether or not the wheel is broken. Even if a final death is inevitable, life is still worth living while we have it. No, Watcher. I will not succumb to despair. I will not let you corrupt my purpose for being here. Indulge me in a moment's curiosity. Very well. You are free now. Many will I have. Не вдалося. Aethys squares him. He returns cracked. You see Aethys's arm shut. Це те саме, все одно залишилось. As Aethys's voice fades. Unfortunately, your legend will not last very long. The doubt you have planted in Aethys is a relentless force. To have come so far and hoped so boldly in the valor of Kith, this doubt festers within Aethys. As he reaches beyond the wreckage of the wheel, it passes from him to the luminous waves drown the coast. The earth splits and swallows cities. Luminous Audra dims, and the gods fall silent. The real destruction, the death of Aora begins with the small things. Grass and insects, all the tiny lives that are hardly missed until they are gone. But in the shadow of each death is another. Grain withers on the stalk, cattle choke on dust, nations starve too quickly to make war. А, ось це все-таки кінець, погана кінцівка. Does not come back. Оце погана The кінцівка, bones of правильно? Aora's dead sink into the soil, and their untethered souls leach into the in-between. The world ends as others have begun, a lifeless rock in a cloud of essence. Ага, оце погана кінцівка, ми нічого. Ні про людей, ні про чого. Ну, тобто. Оце погане завершення. Чи це добре завершення? Попробуй зрозуміти.
Ну, я не такий, щоб досліджувати завершення ігор. А, можна просто пропустити. Я таки не зрозумів, яку я кнопочку не натиснув. Тому що, може, якби гра там подобалася. Хоча мені спершу сподобалось дуже, але все одно всі варіанти я не досліджував, бо я... Надто ще багато що є досліджувати, щоб тут це досліджувати. Тому гра, в принципі, чудова, дуже гарна, але мені перша сподобалась краще. Може, тому що вона перша. Може, тому що я не дуже був стосовно цього плавання, піратства. Важко сказати. Хоча основний сюжет там якось він епічніший був, ніж тут. Що тут ми вирішуємо долю всього світу, але... Ну, та кінцівка, яка в нас була основна, вона, в принципі, гарна. Тому прийшов я на гарну кінцівку відразу, не дивлячись варіанти. До речі, скільки... А, тут по тривалості немає. Є, майже 100 годин. 98,5 годин. Але ми пропустили один DLC, то буду рахувати, що з усіма DLC буде 100. Правда, не пропустили, одне виконали, яке зовсім не цікаве. Сама епічна кінцівка була в Mass Effect. О, та. Там така кінцівка, що просто жесть. Кінцівка кінцівок. Кінцівка кінцівок просто. Коли тобі дають. Для тих, хто не хоче буде проходити Mass Effect, то може затулити вуха. Тому що в третьому Mass Effect там такі показують заставку, летять кораблі. І далі перед тобою 3 стрілочки. 1, 2, 3. І це, до речі, це в базовій версії цього не було. Та нічого там не переробили. Там те саме в цій легендарній версії. Що смієшся? Раніше там навіть цього не було. Не було навіть вибору. Ти просто переставили перед фактом завершення і все. А потім вони допиляли, коли вже на них дуже багато піднялося хейту за те. Але епічне завершення все одно не вийшло. Тому що дати всім можливість, це насправді не дуже мені подобається цей вибір. І в підростах мені теж не подобається, що типу дають вибір, це класно, але це епічність знімає завершення сюжету. От серйозно. От той же Borderlands, які будемо грати, чи якісь інші, там, де є один сюжет крутий. Там ти, може, і не відчуваєш впливу, особливо в кінці. Але якщо воно гарно спродюсовано, то воно краще враження потім складає, ніж оце. Ну, тут таке відчуття, що вибір без вибору, так. Тут вибір без вибору. Ну що, гарна була гра, майже 100 годин. Мені сподобалось, але багато яких цих речей я б, можливо, по-іншому. Я піддав більшу оцінку, якби деякі речі були не так зроблені. І в основному сюжеті, і в геймплею. Може, тому і вона не окупилася, хто його знає. Ось такий фінал вийшов на 3 години 40 хвилин.